посадить уже ми посадили все. Почалась війна, і ми, я з дитиною, з малою, евакуювалася. Дома є з дому. Чоловік залишився вдома, ж господарство, ж не бросиш робота. Були в Дніпрі, місто Дніпро, знайшли там, виняли квартиру. Дорого, і продукти всі куплять, чоловік один робить, що там, зарплата мала. Поэтому решили вернутися назад додому. Там була одна кімнатна квартира, 5 тисяч ми платили за, і плюс комуналка ж. Евакуацію ми тоді всі виїхали. А сусіди виїжджали теж, да, бабушка виїжджала і зі своєю дочкою, і з внуком. Да, ми всі виїжджали в місто Дніпро. Созванювалися, звісно, де там якийсь, отримати там допомогу, якусь в місті там збиралися. Всі повернулися, да. Ми місяць побули, сусіди трошки більше, півтора місяця побули. Хорошо, що так у нас дворівська водить. Поросят держимо своїх, курочки. А так, завжди літом беремо цеплят, там, гусят. Ну, а в цьому году нічого не брали і, мабуть, брати поки не будемо, тому що, ну, якщо прийдеться виїжджати. Ще хорошо, що нам дають в селі гуманітарну допомогу. От ми не купляємо ні макарони, там, ні крупи ніякі. А так, город свій, картопля, все, цибуля, все своє. На ринок же ж все одно ж їздимо в город. Обязательно скупиться в магазин, тому що у нас тут один магазин, ну, як би сказати, ціни так трошки дуже кусаються. Так, тут такі посадки. На нічого не було. Ми приїхали в такі дерева тут в дворі. Ми купили цей будинок, да, він був маленький такий. За 3000 гривень ми його купили. Тут нічого не було. Літню кухню достроїли, перекривали криші. Тут не було ні заборів, нічого не було. Достраюватися ж думали, ще ремонт в домі ще не зробили. Так як війна почалась, то зараз ми нічого не робимо. Як уже почнуть повністю нас тоді обстрілювати, тоді будемо, звісно, виїжджати. Вона вийде зараз. Ми там тут. Садники накрилися.